Перед початком змагань спортсмени проводили тренування зі своїми супротивниками. Все как в первый раз, приехало около 200 участников, достаточно уровневые ребята, спортсмены до 16 лет и до 20 представляют этот турнир. Здесь борются чемпионы Украины, призеры Кубка Европы, даже есть призеры чемпионатов Европы. Ми дуже раді бути тут і віддати ту данину та повагу пам'яті знаменитому дзюдоїсту, який, на жаль, вже не серед нас. Він вже пішов. Ну і всі хлопці, які довго тренувалися для того, щоб у цьому турнірі вшанувати його пам'ять. Церемонія відкриття турніру розпочалась з національного грузинського танцю. Після церемонії всі учасники змагань готувалися до боїв із супротивниками. Єлмаз Рамазан, Турція, Іванов, Деніс, Латвія. Next fight, man number one. Єлмаз Рамазан. Спортсменів оцінювали судді, які звертали увагу на якість китків та правильність виконання всіх прийомів. Критерії оцінки як в мировому дзюдо, так і тут. Ми судимо по міжнародним правилам зі всіма доповненнями і змінюваннями. Оцінюються броски. Вот, чистая победа, пол победы в азаре. Ну и учитывается, конечно, замечание дисквалификации. Максимальная оценка – это ипон. Это когда спортсмена бросают, и он падает на всю спину с силой, с контролем противника и быстро. Тривалість кожного двобою для дітей складала 2 хвилини, для юнаків – близько 3 хвилин. Суперник сильный был. Ну, так вийшло, виграв. Согріватися зараз буду і настроюся. Був боротися в фіналі з турком, я йому на Кубку Європи раз проіграв, а зараз реванш візьму. Переможців оголосять завтра. Їх нагороджуватимуть кубками, дипломами та медалями. Ксенія Процепова, Борис Мисливцев, ЮА Одеса.